Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та Першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олена Римовська і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Що Україна готує для росіян, які переїхали до Криму під час окупації? Це воєнне преступлення. Крим і російська опозиція. Чому Рефат Чубаров написав соратнику Олексія Навального? Якщо хочете справедливості в своєму домі, перестаньте мародерствувати чужим. Після деокупації Криму Україна видворить тих громадян Росії, які переїхали на півострів незаконно. Про це в ефірі телеканалу «Дом» сказав міністр із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. Попытка ассимиляции населения Крыма, 500 тысяч завезли туда россиян, таким образом размывая население этничное Крыма. Это военное преступление, предусмотренное конвенцией. И за это Россия точно будет нести ответственность в международно-правовом плане. Что касается судьбы этих людей, они не граждане Украины. Они туда приехали либо добровольно, либо насильно, но они, по сути, пособники этого преступления, которое совершается официальной Россией, официальным Кремлем. Поэтому их судьба, я не люблю слово депортация, но никто не сказал, что в украинском законе нет права на выдворение. Это предусмотренное право любой страны, если в ней находится нежелательное лицо. Простой вопрос. Как этих 500 тысяч человек попали на территорию сегодня Крыма или в город Севастополь? Все, которые попали непонятным нам путем, не через официальную границу Украины, они все нарушители закона, который регулирует правила пересечения наших границ. Ця заява спровокувала хвилю обурення серед російських та підконтрольних Росії кримських політиків. Зокрема, депутат Держдуми Росії з окупованого Криму Михайло Шеремет, екс-очільник так званої самооборони Криму, запропонував оголосити Резнікова в розшук. Юрист Української гельсінської спілки справ людини Леонід Січенко розповів Крим Реалії, як офіційний Київ у майбутньому зможе законно вирішити питання щодо росіян, які переїхали до Криму вже під час окупації. Ці громадяни Російської Федерації, вони прибули на територію України незаконно, і вони також не мають жодних легальних підстав для перебування на території України. Відповідно, щодо них Україна може застосовувати кілька варіантів подій. Перший варіант – це видворення, це передбачено законом про правовий статус іноземців. Інший варіант – це те, що наразі між Україною та Російською Федерацією є угода про реадмісію, і Україна також може застосувати таку процедуру. Це окрема угода, за якою в нашому випадку Україна, та вона може надсилати запит до Російської Федерації про реадмісію і там перелік осіб, і відповідно Російська Федерація має їх прийняти. Півмільйона нових жителів Криму з Росії – це дані представництва президента України в Автономній Республіці Крим. Точні дані невідомі. Більшість росіян, вірогідно, обрала окупований Севастополь. Якщо до початку окупації населення міста було 380 тисяч, то нині неофіційно говорять про 700 тисяч. Журналіст із Севастополя Давид Аксельрот вважає, що приріст населення помітний неозброєним оком. Элементарно это можно проследить по количеству автомобилей, например. Если пробки ранее в Севастополе были достаточно редким явлением, то на сегодняшний день, условно говоря, час пик – это всегда пробка, и уже все, естественно, знают те места, которые лучше объезжать. Возможно, перепись, которая должна была проводиться в России, по-моему, весной, сейчас ее перенесли на осень, даст более какие-то ясные цифры по населению Севастополя, потому что сейчас мнения поляризированы. Кто-то вообще говорит, что город уже миллионер. Ну, в это слабо верить. Пока что, но тем не менее население увеличивается и увеличивается с каждым годом. Самый большой скачок, если мне память не изменяет, был где-то в 15-16 году. У березні російська версія видання Forbes проаналізувала дані офіційної статистики щодо іпотеки, оформленої у Росії за минулий рік. Третину квартир, оформлених у кредит в окупованому Севастополі, купили росіяни. Російський політолог Дмитро Орєшкін вважає, що заміщення населення окупованого Криму – цілеспрямована політика Росії. Что производится совершенно точно, это привлечение в Крым, в первую очередь, военных пенсионеров. У нас ведь военные пенсионеры – это мужики, такие довольно крепкие, еще 45-50 лет, отслужили, и им на льготных условиях позволяют перебраться в Крым. А чего на старости лет не погреть косточки у теплого моря? Поддерживается это. Севастополь – один из самых быстро растущих городов в Российской Федерации, насколько я знаю, в нынешней. Я думаю, что Путин
считает Крым своим главным делом своей жизни. Его задача его адаптировать, переварить, ассимилировать, перезаселить, напичкать оружием, сделать его совсем-совсем русским и процветающим. Процветающим, похоже, не получается, а вот более густонаселенным очень даже. А тим часом українська група «Рейтинг» оприлюднила результати соціологічного опитування, згідно з якими 68% респондентів виступили за деокупацію Криму всіма можливими способами. У березні керівництво України оприлюднило відкриту частину стратегії деокупації і реінтеграції Криму і Севастополя. Ви слухаєте «Крим Реалії». Штаб російського опозиціонера Олексія Навального опублікував мапу протестної активності, на якій Крим позначено як частину Росії. Нині на сайті «Свободу Навальному» триває реєстрація прихильників російського опозиціонера, готових вийти на мітинг. Члени штабу анонсували, що коли охочих буде 500 000, оголосять дату наступної акції. Реєстрація триває і в окупованих Криму і Севастополі, хоча штабу Навального на півострові немає. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці, що звернувся до керівника штабу Леоніда Волкова з проханням прибрати Крим із мапи Росії. Але той, за словами Чуварова, відмовив. Он достаточно быстро ответил. Мы с ним переговорили. Разумеется, у меня не было ожидания такого, что он сразу пойдет навстречу. Я представлял себе практически аргументы, которые я и услышал. Сказано было такое, что вы понимаете. Разумеется, мы знаем, что Крым, как он сказал, аннексирован. Я поправил, что Крым оккупирован. Но сказать об этом напрямую они не могут, потому что теперь в российском законодательстве есть нормы, которые за утверждение, что Крым не является российским, грозят наказанием уголовным. Но другие мои аргументы, в общем-то, все равно находили такое же самое с его стороны Волкова оправдание. И в итоге я решил эту историю сделать публичным. Я его об этом честно предупредил. У січні російський опозиціонер Олексій Навальний повернувся в Москву з Німеччини, де лікувався після отруєння, як він стверджує, організованого російськими силовиками за вказівкою президента Росії. Сам Володимир Путін ці звинувачення заперечує. Після повернення в Росію Навального заарештували і засудили. Нині він перебуває за ґратами. Рефат Чубаров зазначає, що серед аргументів на підтримку штабу російського опозиціонера звучали такі, що, мовляв, Крим на мапі нині не першочергова проблема. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу так не вважає. В моєму пості там була одна мисль, ради якої, собственно, я його і написав. Воно було сформулювано вот таким образом. Якщо хочете справедливості в своєму домі, перестаньте мародерствовать чужом. И это, в общем-то, их очень сильно и достает, и они уходят от ответа на этот вопрос, потому что надо честно признать, что значительная часть российской оппозиции пытается, в принципе, как и Путин, против которого они выступают, это движение Навального пытается использовать крымскую тему сознательно ради привлечения симпатий российских граждан, и это печально. Голова штабу Олексія Навального Леонід Волков цю ситуацію публічно не коментував. Сам Навальний у 2014 році, відповідаючи на запитання про те, чи поверне Крим Україні, якщо стане президентом Росії, сказав, мовляв, Крим не бутерброд, щоб його туди-сюди повертати. Російський журналіст Олександр Риклін закликає українських діячів реагувати на такі ситуації спокійніше. Внутри российской оппозиции есть определенные расхождения. По факту того, что будет происходить дальше с территории Крыма, для меня более-менее очевидно, что для любой новой власти факт признания того, что Крым – это чужая территория, будет просто необходим даже не с точки зрения нравственности, а с точки зрения прагматики, потому что никакое мировое сообщество не будет относиться с доверием к любой новой российской власти, которая не признает очевидное. Что же касается вот этой истории с картой, дорогие мои украинцы, ну, я бы не обращал такого большого внимания на это событие. Правда, знаете почему? Ну, потому что на самом деле команде Навального важно было показать, что в Крыму тоже существуют протестные настроения. И в этом смысле, ведь все, кто отметится на этой карте, это же наши люди. Это же те, кто готовы выйти на митинг против действующей власти.
У січні міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав, що Україні не варто зачаровуватися постаттю російського опозиціонера Олексія Навального, та що бутерброд, цитую, «доведеться повернути». Водночас український міністр додав, ворог мого ворога – мій друг, і якщо Олексій Навальний є ворогом чинного президента Росії Путіна, то Україна підтримує звільнення російського опозиціонера. Далі у програмі. 12 років в'язниці для пенсіонерки з Криму. Що відомо про цю справу? Процес пройшов дуже швидко, буквально за 3 засідання. Рух «Український вибір» посприяв окупації Криму Росією? Ця сеть була дуже широка, я би пішов би далі. Підконтрольний Росії суд у Севастополі наприкінці березня засудив до 12 років позбавлення волі 66-річну жительку Бахчисарайського району Криму Галину Довгополу. Підконтрольний Росії суд визнав кримську пенсіонерку винною в державній зраді. ФСБ Росії затримала Довгополу в листопаді 2019 року і звинуватила в роботі на українські спецслужби. Нібито кримчанка передавала українській розвідці секретні дані військового характеру. У рішенні суду Довгопола названа громадянкою Росії. Вірогідно, йдеться про російський паспорт, отриманий вже в умовах окупації Криму. Головний редактор видання «Грати» Антон Наумлюк розповів в інтерв'ю телеканалу «Настоящее время», що процес у справі Довгополої був максимально закритим. Наумлюк також звернув увагу на те, що кримчанку якийсь час після затримання російськими силовиками узагалі не могли знайти. Людмила Денисова сделала запрос своей российской коллеге с просьбой найти Довгополу и вообще определить ее состояние, где она сейчас и что с ней. Москалькова обратилась по этому поводу в прокуратуру, но ответа ни мы, ни Денисова, я так понимаю, от российской коллеги не получила. Потом Довгополу нашли в СИЗО Лефортово члены общественной наблюдательной комиссии, коротко с ней переговорили, у нее были конфликтные ситуации с сокамерницами, ее перевели в другую камеру, где она, видимо, находилась до этапирования в Крым. Процесс прошел очень быстро, буквально за 3 заседания, и на 4-й уже было вынесено решение. Это может говорить о чем угодно, от признания вины до того, что все доказательства сфальсифицированы и, в общем-то, не особо разбирались с судом. Поэтому мы ничего об этом не знаем, адвоката независимого там не было. Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова назвала закритість процесу у справі Довгополої доказом фальсифікації кримінальної справи. Політично мотивованим переслідуванням назвали справу кримчанки у представництві президента України в Автономній Республіці Крим та закликали Росію негайно її звільнити. Російська сторона ці заяви не коментувала. У рішенні, оприлюдненому на сайті Севастопольського суду, лише йдеться про те, що провину Довгополої довели. Процес був закритим нібито тому, що в матеріалах справи були дані, що містили державну таємницю. Російський адвокат Микола Полозов захищає в суді кримчанина Івана Яцкіна. ФСБ Росії затримала його восени 2019 року, теж за підозрою у нібито державній зраді. Полозов вважає, що справи Яцкіна і Довгополої мають багато спільного. Граждан України, яким після 2014 року нав'язали російське громадянство, вміняється преступлення, яке квалифицируется только в отношении граждан России государственная измена. Здесь важно понимать, что дела, связанные с расследованием государственной измены или шпионажа, осуществляют следственные органы ФСБ России. Оперативное сопровождение по этим делам также осуществляют следственные органы ФСБ России. Кроме того, в подобных делах всегда присутствует государственная тайна. И для того, чтобы, ну, скажем так, дезориентировать обвиняемого, подозреваемого, для того, чтобы не дать обеспечить ему надлежащую защиту, оперативники ФСБ предпринимают всякие действия, направленные на то, чтобы независимый адвокат не мог попасть к такому человеку. За это время человека могут пытать, могут оказывать психологическое давление, для того, чтобы человек, ну, например, признал вину. Микола Полозов додає, що переслідування Росією громадян України в Криму за обвинуваченням в екстремізмі, тероризмі, шпигунстві, диверсіях варто сприймати як політичне переслідування. Сумнівні справи про держзраду є й у самій Росії. Наприклад, справа російського журналіста і радника голови Роскосмосу Івана Сафронова, який, за версією російських силовиків, нібито працював на спецслужби Чехії. Або справа Антоніни Зіміної та Костянтина Антонця, яких звинуватили в роботі на спецслужбі
спецслужби Латвії. Серед матеріалів справи була, зокрема, фотографія з їхнього весілля. Гість на ній виявився співробітником ФСБ. Член Ради правозахисного центру «Меморіал» Сергій Давідіс звертає увагу на те, що вироки російських судів у таких справах про нібито шпигунство переважно обвинувальні. Прецедентов закрытия таких дел я не помню. Доводится до суда дел по обвинению в государственной измене и шпионаже по сомнительным основаниям или по заведомо отсутствующим основаниям в связи с легальной, правомерной какой-то деятельностью людей или с отсутствием какой бы то ни было незаконной деятельности. Да, такое происходит. Это проявление в том числе идеологически обоснованной позиции государства, призванной продемонстрировать внешние угрозы, нахождение России в кольце врагов, которые засылают шпионов и так далее. Вирок у справі Галини Довгополої засудив посол Євросоюзу в Україні Матті Маасікас. За його словами, цей та інші подібні вироки, а також затримання в Криму позаштатного співробітника Радіо Свобода Владислава Єсипенка, ілюструють, цитую, «страшну ситуацію з правами людини на півострові». Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті «Крим Реалії». Служба безпеки України провела обшуки в офісах руху «Український вибір», заснованого українським політиком, депутатом Верховної Ради Віктором Медведчуком. Слідчі підозрюють рух у сприянні проведенню в Криму російського так званого референдуму та російських виборів. Пізніше прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила про оголошення підозри трьом керівникам ініціативних груп українського вибору. За даними «Кримреалії», йдеться про жителів Сімферополя і Севастополя Олега Слюсаренка, Олександра Синявського та Івана Камєлова. Речниця прокуратури Катерина Діденко розповіла, що їх підозрюють у державній зраді і сепаратизмі. Зокрема, двоє з підозрюваних були керівниками ініціативних груп вказаного руху, також входили до складу незаконного збройного формування самооборони Севастополя. Підозрювані брали активну участь в організації і проведенні незаконного референдуму, у тому числі в якості спостерігачів на дільницях, складі незаконних виборчих комісій, а також забезпечували охорону цих дільниць. Ще один із підозрюваних був керівником відокремленого підрозділу українського вибору, а також був одним із координаторів автопробігу, що проходив через окуповані території України. Брав участь у проведенні мітингів на підтримку окупації півострова та проведення незаконного референдуму. Під час своїх публічних виступів на мітингах підозрюваний висловлював заклики до зміни меж території України, що також підтверджується висновком відповідної експертизи. Пізніше представниками держави-окупанта підозрювані були нагороджені медалями за повернення Криму. Один із підозрюваних, активіст із Сімферополя Олег Слюсаренко, сказав «Кримреалії», що не був членом українського вибору, хоча у відкритих джерелах можна знайти фотографії, на яких Слюсаренко бере участь в акціях цього руху. Ще один підозрюваний, активіст із Севастополя Іван Камєлов, назвав справу проти нього політичним замовленням. Революцію гідності Камєлов називає державним переворотом, а російський так званий референдум – волевиявленням кримчан. К сожалению, прокуратура Украины вместо того, чтобы заниматься расследованием реальных преступлений, занимается охотой на ведьм. Общественное движение «Украинский выбор» всегда выступало за создание таможенного союза с Российской Федерацией и было категорически против вхождения Украины в состав Европейского Союза. Все активисты «Украинского выбора» поддержали те движения, которые приходили по подготовке референдума. У самому русі «Український вибір» повідомлення СБУ та прокуратури не коментували. Заява на захист руху з'явилася на сайті партії «Опозиційна платформа «За життя», головою політради якої є Віктор Медведчук. В ОПЗЖ версію слідства назвали надуманою. Заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, депутат Верховної Ради Ахтем Чийгоз, вважає, що слідству не варто обмежуватися лише згаданими особами. «Український вибір» – це трансформація СДПО Медведчука. И оно благоприятно, скажем так, легло на почву Крыма, потому что последние годы, особенно при Януковиче, пророссийские маргинальные группы очень активно работали. Это только, на мой взгляд, начало, потому что нужно смотреть всю эту сеть украинского выбора. В общем-то, эта сеть была очень широкая, и я бы пошел бы дальше выявление всей этой сети. Это на самом деле такая экстремистская организация, которая не гнушалась методами пропаганды и внедрения вот так называемого русского мира.
А тим часом програма «Схеми» оприлюднила розслідування, з якого можна зробити висновок, що відразу після завершення Революції Гідності, у перші дні окупації Криму, родини Віктора Медведчука та його соратника Тараса Козака отримали майже за безцінь частину великого нафтового бізнесу в Росії, який у результаті приносив їм щорічно десятки мільйонів доларів, розповідає редактор програми «Схеми» Любомира Ремажевська. Эту покупку можно назвать наверняка сверхудачной, потому что крупная часть, 42% в энергетическом холдинге, который ранее принадлежал ростовскому миллиардеру Сергею Кислову, отошла семьям Виктора Медведчука и его соратника по партии «Позитивная платформа за життя» Тарасу Козаку. Сумма сделки составила почти 41 тысячу долларов. То есть можете себе представить, насколько, грубо говоря, задешево был куплен этот актив. Так получилось, что финализация сделки произошла 27 февраля, то есть именно вот в тот день, когда происходили все эти сложные события в Крыму. Ані Медведчук, ані Козак не відповіли на запити «Схеми» з проханням прокоментувати, якими були умови такої угоди. У лютому Рада нацбезпеки і оборони України схвалила санкції проти Віктора Медведчука і Тараса Козака. Обидва лишаються депутатами Верховної Ради України. Санкції проти себе вони назвали політичними репресіями. І це все на сьогодні. З вами була Олена Римовська і вся команда «Крим Реалії». Зустрінемося наступного тижня. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові.